Ось такі малюки перчики буду начиняти сиром та зеленню. Спочатку очищую їх від насіння. А далі у каструлю кладу 1 столову ложку цукру, 1 чайну ложку солі, 1 столову ложку оцту, заливаю літрою води, довожу до кипіння, занурюю перчики, залишаю на 10 хвилин. Для начинки змішую розсольну бринзу і фету з часником, меленим перцем і зеленню. Розминаю вилкою, щоб об'єднати усі смаки. Перчик охолоджую і обсушую на паперовому рушнику, а далі начиняю сирною начинкою. Готую суміш спецій, яку покладу в банку. Чебрець, розмарин, перець горошком, слайси часника, кільця свіжого гострого перця і гілочки кропу. В суху банку шарами викладаю ароматні трави і начинені перчики. Таким чином заповнюю банку до самого верху і заливаю рафінованою олією. Накриваю кришкою і ставлю у холодильник. Такий перчик може зберігатись 3 місяці, але я вас запевняю, що ви з'їсте його дуже швидко, бо це нереально смачно. Ви тільки подивіться, як це красиво. Готовий до вживання і добре промаринований, він буде уже через 5-7 днів.